Артилеристи на Донеччині щоденно знищують ворога. 152-мм 2С3 «Акація» здатна вражати цілі на відстані до 20 кілометрів. На цій ділянці фронту тривають інтенсивні бої. Діляться бійці окремої механізованої бригади, з якими ми працюємо сьогодні. Артилерійські дуелі тут мало не щодня. Працюємо як? Зранку до вечора. Ночі стоїмо на позиціях, теж стоїмо, охороняємо. Приходить команда, ці стріляємо, порікатились, навелись, знову стріляємо. Цілі може бути від 5 до 10. Бійці, з якими ми спілкуємося сьогодні, використовують самохідну артилерійську установку «Акація». Проста в управлінні, надійна в експлуатації. За хвилину САУ здійснює до 3 пострілів. Снаряди калібром 152 мм здатні вражати цілі на відстані до 20 кілометрів. 27-тонна машина здатна розвивати швидкість до 60 кілометрів за годину. Це важливо, коли треба швидко змінити місце розташування та уникнути ударів у відповідь. Виїжджали і з першого снаряду попадали в ціль, після цього нам треба було швидко давати на лапу. Але, слава Богу, що всі приїхали звідти неушкоджені. Наші захисники розповідають, САУ «Акація» на сході України допомогла їм знешкодити вже не один десяток об'єктів російської армії. Євген Онопрієнко, Юрій Стоянський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».